Вітаю! В ефірі новини на відкритому, в студії Альона Грибельник. І про події середи від наших журналістів дивіться просто зараз. Плюс 4. На Дніпропетровщині виявили 4 нові випадки COVID-19. Коронавірус лабораторно підтвердили у мешканців Дніпра, Кам'янського та Юрівського району. В той же час на ранок 8 липня недугу подолали 19 людей. А загалом на Дніпропетровщині від коронавірусної хвороби одужала вже 1000 жителів. В Україні ж знов зафіксували різке збільшення кількості захворілих. В цілому зареєстрували 807 нових випадків. Натомість за минулу добу в країні рекордна кількість одужавших громадян. Було госпіталізовано 200 осіб. Зафіксовано 23 летальних випадки. При цьому одужало 926 пацієнтів. Це такий абсолютний рекорд, і це така дуже приємна новина. І хочу в чергове подякувати всім нашим лікарям, медичним працівникам, які борються за здоров'я і життя українців. Промисловому місту – нова екологічна програма. У Кам'янському триває розробка нової екостратегії. Над нею працюють як чиновники, так і науковці. У міськраді запевняють, до обговорення нового екологічного документа залучатимуть і громадськість. Програма буде розрахована на 4 роки – до 2025-го. Більше інформації в нашому сюжеті. 55 підприємств і усі на території одного міста – Кам'янського. Окрім сплати екологічного податку, вони мають зобов'язання поступово зменшувати кількість шкідливих викидів. І торік, порівняно з 2018-м, вони зменшилися більш ніж на 10%, кажуть в профільному департаменті міськради. Утім, причина не завжди технологічне оновлення та вдосконалення. Почасти це через скорочення виробництва. Кожне підприємство має также само свою программу, которая разрабатывается, утверждается и в городе, и в области по улучшению экологического состояния. Если анализировать то, что мы делаем, ну, анализ программы за прошедшие годы, то есть у нас планомерно каждый год идет уменьшение количества выбросов. Чинна екологічна програма Кам'янського має як переваги, так і недоліки, говорять керівники профільного департаменту міськради. Найголовніший – це маленьке фінансування. На 4 роки передбачалося усього 50 мільйонів гривень. Ми діємо в межах того ресурсу, який в нас є. Що стосується нової програми, то планується залучення як коштів місцевого бюджету, обласного і державного бюджету. А ось територію офіційних хвостосховищ радіоактивних відходів планують убезпечити за допомогою коштів Європейського Союзу. Навколо Кам'янського їх накопичилося кілька десятків мільйонів тонн. Проте гроші, які сплачують підприємства, забруднювачі, вистачає хіба що на прибирання стихійних смітників, відзначають департаменті екології та природних ресурсів. Ми розташовані на берегу Дніпра, а вниз по течії – це і Дніпропетровськ, і інші міста. Вони теж потерпають від тих скидів, які знаходяться від тих підприємств, які працювали раніше. Тому це теж ми враховуємо в новій програмі. Внесуть також зміни і до програми, яка передбачає адаптацію міста до сучасного екологічного стану. Кам'янське, як і інші міста регіону, все частіше потерпає від масштабних злив та підтоплень. Тому планують оновити міські каналізаційні колектори та зливові мережі. Є перелік заходів, які планувалися попередньою програмою, і з тих чи інших причин у зв'язку з коронавірусом були призупинені роботи, у зв'язку з недофінансуванням були призупинені роботи, або у зв'язку з необхідністю коригування тих чи інших проєктів чи отримання будь-яких дозволів, ці проекти і програми переносяться, і тому вони будуть відображатися у новій. Нова екологічна програма Кам'янського буде розрахована на 4 роки до 2025-го. Але перш ніж її узгодять міські депутати, пройдуть громадські обговорення нової екоконцепції міста. Долучитися зможуть усі небайдужі. Оксана Корнєва, Олександр Вернігоров, Open News, телеканал «Відкритий». Дівчина, яку збили на проспекті Калнишевського, померла у лікарні. З місця аварії її доправили до 6-ї лікарні, а потім перевели в Мечникова у відділення нейрохірургії. Медики діагностували в неї політравму, забій мозку і кому 3-го ступеню. Фахівці робили все можливе, забезпечували дихання та кровообіг за допомогою апаратів і медикаментів. Однак врятувати постраждалу не вдалося. Кажуть, через незворотні ушкодження головного мозку в дівчини не було жодного шансу.
700 кущів коноплі знайшли в Петропавлівському районі. Нарковмісні рослини вирощували на території покинутої ферми у селі Мар'їнка. Їх виявив поліцейський офіцер громади. Зразки конопель направили на експертизу, інші рослини знищили. Поліція відкрила кримінальне провадження і встановлює особу, причетну до наркотичної плантації. Триває слідство. Гаситимуть разом. Зведений загін рятувальників Дніпропетровщини поїхав на допомогу колегам Луганщини, які вже два дні борються з масштабною лісовою пожежею. У команді ДСНСників 50 чоловік. Це пожежники з Кривого Рогу, Дніпра, Жовтих Вод, Синельникового, Нікополя, а також Магдалинівського, Криничанського, Слонянського і Апостолівського районів. Також в зону лиха направили 10 пожежних автоцистерн. Відпочивайте на воді з розумом, кажуть рятувальники. З відкриттям пляжного сезону все більше охочих освіжитися у прохолодній річці. Аби відпочинок на воді не закінчився неприємностями, слід пам'ятати кілька важливих правил. Настанови фахівців слухали журналісти відкритого. Монастирський пляж – одне з найпопулярніших місць відпочинку серед дніпрян. Цього року, каже директор, кількість відпочивальників збільшилася втричі. Особливо багато людей на вихідних. Тому дбають і про чистоту на території, і про комфортний та безпечний відпочинок людей. Ежедневно відбувається уборка території, чистка піска еженедельно по два рази в неділю. Обслідування дна вже проходили трижди. Відпочивальники переконують, правил на пляжі дотримуються і відпочивають з розумом. Голову від сонця прикривають, за буйки не запливають. На воді такі міри представляються. Ну, як стараємося не прихожатися, там не заходити глибоко до буйків. Звісно, ми за буйки не запливаємо, якщо вони є. Є буйки, ми плаваємо акуратно. А я в тіні стою, а у ребенка він кепка. Так що я на сонці почти не буваю. Однак трапитися може все, кажуть фахівці. Тому елементарними навичками надання першої медичної допомоги городяни мають володіти. Зокрема, розуміти, як діяти при тепловому або сонячному ударах, як витягти людину з води та куди телефонувати в разі надзвичайної ситуації. Щоб гарячі телефони завжди були під рукою, рятувальники роздали відпочивальникам листівки. Початку червня потонуло 14 осіб, з них 5 дітей і одна врятована особа. Ну, все відбувається тому, що люди лізуть купатися в нетрезвому стані, або вони дуже дивляться за своїми дітьми, які купаються без нагляду, малі. ДСНСники кажуть, зазвичай трагічні пригоди на воді трапляються з дітьми, які не вміють плавати і захлинаються на глибині. Основне, що треба пам'ятати, рятуючи потопельника, це правильно тримати постраждалого. Необхідно його обхопити ззаду і максимально високо підняти голову над водою, аби людина могла вільно дихати. Інструктори з надання першої допомоги наголошують, щоб врятувати людині, треба не панікувати, діяти чітко і якомога швидше викликати медиків та рятувальників. Але вміння зробити непрямий масаж серця та навички поводження з дефібрилятором пересічним містянам не будуть зайвими. Щоб опанувати їх, достатньо майстер-класу. Злегка запрокидається шия, фіксується, затискається носові пазухи, охоплюється повністю плівка, клапан і робиться 5 вдохів, асан. Компресії треба проводити на глибину приблизно в 5-6 см заглибшки або 1/3 від товщини грудної клітки. Тобто орієнтовно десь так. Рятувальники кажуть, безпека на воді – це важливо, але не слід забувати і про правила поведінки під час аномальної спеки. Теплові або сонячні удари так само загрожують здоров'ю, як і нехтування правилами поведінки на воді. Якщо ви побачили людину, якій стало зле, відведіть її в тінь, покладіть прохолодну пов'язку на голову, дайте попити та викличте швидку. Вікторія Вахрушина, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Дніпропетровщина стала третьою на всеукраїнському турнірі серед об'єднаних територіальних громад. Він пройшов у Скадовську. В змаганнях взяли участь понад 250 керівників громад та старост 17 областей України, повідомляють в обласному управлінні молоді і спорту. Учасники боролися за медалі у 8 видах спорту – волейболі, гірьовому спорті, тенісі, шашках, шахах, дартсі, більярді та міні-футболі. Представники Дніпропетровщини посіли друге місце у більярді, третє в настільному
настільному тенісі. Ще одну бронзу здобула волейбольна команда. В загальному заліку команда регіону стала третьою, поступившись Чернігівщині та Кіровоградщині. На цей час у мене всі новини. Бажаємо вам вдалого робочого дня. Залишайтесь відкритим і до нових зустрічей в ефірі.